дуже гучно, обстріли йдуть, гинуть люди кожен день, руйнуються домівки. Дуже важко. Б'ють зі всього. І гради, і танки, і балістика, і по центру, і каби літають. Хто там не був, не знає. Не знає, що там таке, да, відбувається. І возле нас обстрілюють, а Херсон занадто обстрілюють. Що доби, вважай.